Радий вам, друзі, представити заступника начальника головного територіального управління юстиції в Миколаївській області з питань державної реєстрації Георгія Решетєва. Вітаю вас. Дякую, що зранку ви з нами. Доброго ранку, телеглядачі. Отже, реєстрація шлюбів спрощено, пілотний проект запущено. З якого часу він діє в Миколаєві? Тому що до цього повідомлялося, що лише в Києві, Львові, Херсоні працювала ця програма, скажімо так. Так, ви вірно кажете, але хотілося б додати, що цей пілотний проєкт введено в липні 2016 року. Mm-hmm. Він спочатку розповсюджувався на Львів, Київ, Херсон, Одесу, Маріуполь та Сєвєродонецьк. Mm-hmm. Враховуючи, що Міністерство юстиції виступило з ініціативою запустити його спочатку в найбільших туристичних центрах mm-hmm. та відповідних містах, в яких є потреба, що стосується антитерористичної операції mm-hmm. та тимчасово окупованих територій Криму. Тобто це розрахунок Херсонської області. А подібне спрощення в реєстрації шлюбів – це є пілотним варіантом для того, щоб якось привернути увагу до цього, чи, можливо, це потреба? Ну, якщо, зрозуміло, це в зоні антитерористичних операцій проведення, це зрозуміло. Якщо на іншій території України, з якою ціллю все ж таки? Як більшість наших громадян знає, що подружитися, потрібно подати заяву. Угу. З моменту подачі заяви до моменту реєстрації шлюбу повинен пройти місячний термін. На сьогоднішній день закон передбачає виключні випадки, коли цей місячний термін може бути скорочений. Угу. Міністерство юстиції ініціювало, Кабмін підтримав, що не потрібно людям шукати виходи іноді незаконні з цієї mm-hmm. ситуації, що запроваджений даний пілотний проєкт. 28 грудня він внесені зміни до розпорядження відповідно Кабінету міністрів, включно Миколаїв та ще ряд регіонів. Але подивились, що це гарне продовження, і 11 січня Кабмін розширив ще цей перелік. Mm-hmm. Тому вже багато міст обласного значення і декілька міст необласного значення мають запроваджувати даний пілотний проєкт. З другої mm-hmm. групи хотілося б зазначити, яку вніс Кабінет міністрів 28 грудня, Миколаїв був першим, який mm-hmm. запустив цей пілотний проєкт. Стосовно пілотного проєкту, так, дійсно, він запрацював. Зараз можемо побачити фотографію тієї сім'ї, яка вже створилася в Миколаєві. Зараз ми її побачимо. Так, це міста, які були першими. І наступне, ось, бачимо, люди не за один день стали сім'єю. Вас чи не виникає взагалі, і чи не виникало такої думки, що, можливо, той місяць роздумів все ж таки для чогось був потрібен, а зараз будуть більш легковажно до цього ставитися? Чи така думка в суспільстві є? Я особисто її не підтримую, тому що в деяких випадках таке може мати місце, але здебільшого ми розуміємо, що люди, коли подають заяву, вони вже роблять осознаний вибір в своєму житті і розуміють ті кроки, які роблять. Тому вважаю, що повинен бути строк mm-hmm. на роздум, який передбачений при розлученні mm-hmm. з метою збереження сімей, але вважаю, що він не потрібен при подачі заяви та при реєстрації шлюбу. Стосовно цієї реєстрації, нормальна, скажімо так, реєстрація, де місяць треба на роздуми, вона також існує, чи її вже просто немає? Так, вона також існує, людина вибирає. На сьогоднішній день реєстрація в рамках пілотного mm-hmm. проєкту, реєстрація проводиться в час і в місті за вибором безпосередньо mm-hmm. пари, але це проводиться не тільки органами державної реєстрації актів цивільного стану, але спільно з відповідними організаторами. Організатори можуть бути суб'єкти публічного права. Ну, про що ми, mm-hmm. що ми маємо на увазі? Це комунальні та державні підприємства, установи. Mm-hmm. І таке відповідні підприємства, установи подають клопотання, головні територіальні управління юстиції їх розглядають, і у випадку задоволення вони становляться організаторами. Таке одне клопотання mm-hmm. розглянули, задовольнили. Це комунальна установа Миколаївський міський палац культури та урочистих подій. Mm-hmm. На сьогоднішній день він надає послуг з реєстрації в даних пілотного проєкту mm-hmm. за двома адресами в двох палацах. Тобто Спаська 44, який ми бачили тільки що на фотографіях, mm-hmm. і ще Шевченко 58, там так само, знаємо, є палац урочистих подій. Якщо говорити про порядок подачі документів, що необхідно для цього, який порядок?
порядок взагалі реєстрації цього шлюбу? Коли треба пройти і через скільки вже буде ця реєстрація? Загальний перелік, в принципі, визначено законодавством, і окремо наказом Мін'юст визначено порядок взаємодії між організатором відповідного шлюбу та органом, який проводить державну реєстрацію. Необхідно звертатися не до відділу ДРАЦ, а до організатора. У організатора вкладається договір, підписується заявка, подаються документи. Організатор в електронному вигляді за допомогою емейлу, можливо, наручно, але ми почали працювати в електронному вигляді, направляє документи до відділу ДРАЦ. Відділ ДРАЦ перевіряє дані реєстру, перевіряє документи. Після цього готує без реєстру актовий запис, відповідне свідоцтво, які видаються, підписуються безпосередньо при реєстрації шлюбу. Тобто особі, щоб прийняти участь, потрібно звернутися до організатора, підписати договір, підписати заявку, зробити оплату, надати квитанції, надати паспортні документи. І є вже особливість. Наприклад, якщо людина була в шлюбі, то це документи, що підтверджують припинення шлюбу, розірвання, ну, можливо, такі прикриті випадки, як смерть одного з подружжя. Якщо це іноземець, трошки інша ситуація. Тому що пару, яку ви показували, наречена була вона громадянка Америки. Тобто ця пара у нас ще була інтернаціональна. В цьому випадку які особливості? В цьому випадку особливість: органи державної реєстрації акційного стану повинні перевірити законність перебування іноземця в Україні. Для цього вони направляють запит до відповідного підрозділу Державної міграційної служби. Згідно законодавства, строк розгляду даного запиту 3 дні. І ми розуміємо, що це вже не зовсім за добу. За добу це умовно. Тобто людина в даних пілотного проекту може подати заявку і вибрати там через 2 дні, 5, 7, 10. Найголовніше, що місяць зручний, але мається на увазі ці 3 дні, які передбачені для перевірки законності перебування. Ми спільно попрацювали з Державною міграційною службою в Миколаївській області та відпрацювали механізм, за яким щодо іноземців, які приймають участь в даному пілотному проєкті, перевірка буде проводитись за 1 день. До речі, стосовно оплати, прозвучала від вас фраза, що необхідно подати ще й квитанцію про оплату. Чи вона змінилася, чи така ж аналогічна, як і при стандартній реєстрації? Ні. Вона змінилась. Плата збільшена, вона передбачає платні послуги, які надаються відділом ДРАЦ, і вона передбачає послуги, які надаються організаторам. Фактично, закон у нас передбачає сплату за реєстрацію шлюбу державного мита. Це 85 копійок. Потім можна даватися платні послуги, затверджені постановою Кабінету міністрів, відділом державної реєстрації актів цивільного стану. І організатор самостійно визначає розмір плати, яка надається йому за організацію. На сьогоднішній день серед тих міст, які запустились, в Миколаєві найнижча вартість. В робочі часи, в робочі дні це складає 1176 гривень, в вихідні та святкові 1241. Так, можливо, в майбутньому ця вартість буде змінена в бік збільшення, але на сьогоднішній момент запуску це найнижча вартість по Україні в рамках цього плану. В цьому плані ми рекордсмени. Так. Стосовно останнього запитання, буквально тезисно, тому що, дивлюся, завершується у нас час ефіру. Наскільки популярна послуга, чи на сьогодні вже багато звернень? Ну, ми розуміємо, що ми зробили першу реєстрацію, так, по секрету вам, пробну. Ми плануємо найближчим часом провести урочистий запуск пілотного проєкту, запросити засоби масової інформації, запросити діячів міста Миколаєва і Миколаївської області, зробити це в урочистій обстановці. А поки що це попередні, але заявки є вже і на проведення інших реєстрацій в рамках пілотного проєкту ще до урочистого запуску. І хотілося б зазначити, що найближчим часом ми плануємо запустити ще на базі одного організатора реєстрацію, а потім, можливо, розширювати і далі. Зараз ми ведемо перемовини, поки що усно знайшли спільну мову з нашим краєзнавчим музеєм, де дуже гарна обстановка, і де можна буде в обряд включити історичні події і багато цікавого. Ну що ж, будемо сподіватися, що буде розширюватися спектр послуг, ну і, звичайно, що миколаївці активно будуть користуватися цією можливістю за потреби.